Піон або 2С7 – це ще радянська самохідна установка. Це потужна і масивна зброя, призначена для придушення тигрів, знищення живої сили ворога та ворожої техніки на відстані 47 кілометрів. Початок її виробництва сягає 1975 року, однак на цей момент гармата входить до найпотужнішого озброєння на сході України. Піон – одна з найпотужніших зброй на сході України. Гармата 203 мм видає 1,5 постріли на одну хвилину і влучає точно в ціль. Сьогодні ми випустили більше десятка снарядів, подавили піхоту противника, вибили їхнє КСП і підбили дві ворожі бронетехніки. Невідомо поки. Зараз ще чекаємо підтвердження, що то саме було. Війна відкоригувала ведення бойових дій артилерії. Тобто ми працюємо не просто у повній бойовій підготовці, але працюємо з коригуванням з безпілотника або СП, які знаходяться на передньому краї зіткнення. Тобто намагаємося працювати чітко.